Коти, зайці, ведмедики, лисиці, рожева мавпа і зелений слон, мій зоопарк, і плюшевий, і ситцевий, і черепаха взута в поролон. Їм в шафі тісно, а куди подіти? У світі теж, там криза, там війна. І діти виросли, вони уже не діти. А я люблю зеленого слона. Він гарний слон, у квіточки і цятки. Тут навіть є шовковий леопард. А вже століття, навіть не двадцяте. Ну, але то вже інший зоопарк. Там все хтось в когось цілиться на осліп. Ніякі звірства вже не дивина. Великий світ. І діти вже дорослі. А я люблю зеленого слона.